żeby to było uwiecznione przez ja za parę lat. Przez to, co się moje życie. Przed początkiem pokazywania tych wszystkich filmów można powiedzieć naucznym świadkiem całego minulego 20 століття, як би повідати, і може навіть припросити. Хотів би припросити, вже не плановано, то було, вже в прийшлості якимось способом то дойде до публічності. Справа в тим, що то було, можна повідати, записувано подобно в 1994, но, напевно, не пізніше, чем 1995 року для власного ужитку родинного, і щоб то було заховано і застало для упам'ятнення серед членів родини Скульських, Наталічі і інших, Малевських і решти. Однако, Віденс на ілі цьому крухі, як є круха відза о минулим і о тим, що чонглі хтось пробує на свій покруй, по-своєму витлумачить і оповідати о тих, о тій історії минулого, так як мовив кедись другий нам Збишек, що він, бендець правдивим, наочним святким, а не висвітлено то їм, та відза із якихось там ксьонжок, із якихось опіній, третіх, десятих тважей, а конкретно він то на власні очі видів і о тим оповідав. Нестети, якось тих його псумовин є дуже зла. Поводує то, що існує якась вродость. А я ще споткав власне з якнайбільш прихильним становиськом тих найпростіших людей, не інтелігенції, тільки тих найпростіших людей, які бачили, що чоловік є хворий, чоловік є хворий, є самотна кобіта з хворим дітком, і всього зробили. Вупі з потягу внесли, і бо потяг став около 40. Може бути якась технічна інтервенція поліпшила би якось тих всіх. Тащі, ну не стети, у мене нема такої можливості. І пам'ятається тим, що зараз найближчих за якийсь тиждень буде 100-літня річниця відзискання польської неподлеглості. Хоче почати видавати те його спомнення. Нестети в крутких фільмах і, я ще раз повторюю і припрошую за те, що втеди, коли то записували, не мисляли о тим, що воно буде подаровано всім. І для того просто будемо слухати то так, як записано. І відомо, що будуть слухати
те особи, хто зехце. І записано так, як не в цілком добрим стані. Запрошуємо і дзінькуємо. І запрошуємо до вислухання і оглядання того, що могли б зібрати. І здіньте нашого дорогого, дорогого Збишка і вогулі. А те епохи крутки, крутці. Вірість, вірість, в нас не чесно всякого. Ну, добре. А он змарив кеди? По війні чи перед війною? Перед війною? Я там перед війною. Так. Він був пізній, по нім, то був цей папір, який з німцями разом чинав. Ага. А он був перед тим. А змар натуральний смертю чи? Натуральну смертю змар. Ага. А це у польській роді? Перед я. Он був нонцюшем. А це у польській роді? Ну, був тут представителем. Вспомнение Бігнева Скульського зачнемо не хронологічним пожонку його життєвих льосів, а з того, що в найближчим часі, як уж мовілим, буде столітня річниця повстання неподлеглої Польщі, Другої Речі Посполітої. До того почнемо то все від його оповідань о своєму власному, о його стрійку Леопольді Скульським і о кільку видаженнях тих грозних хлях і о передвоєнній Польщі. Пізній вручимо, як се видає, к його спомненням о війні домової в Росії, о його подружі через Сибирі, а пізній через цілих три оцеани до Польщі з Владивостоку через Полудньово-Сходню Азії, Цейлон, Єгипт, Море Середземне до Польщі. Щоб мовити про певний час в житті, то треба не вчити. Bo bardzo często ludzie mówią na jakiś temat, bo nie przeżywają go. Opierają się na książkach, opierają się na wiadomościach. A żeby być bezstronnym sędzią i mówić o pewnych faktach, o pewnych rzeczach, trzeba je przeżyć. Często tak bywa, że ktoś mówi o jakiejś historii, naświetla ją, a potem okazuje się, że on tylko słyszał to. Żeby być sędzią dobrym, pewnie zatem trzeba je przeżyć na własnej sztuce. Mogę powiedzieć, byłem młody jeszcze wtedy. To byłem, można powiedzieć, cieniakiem. No, pewne zdarzenia, zdarzenia ze rewolucji rosyjskiej, tej wielkiej rewolucji, która bezwzględnie będzie zanotowana w historii świata. Pewne rzeczy widziałem, odczułem i doskonale je zrozumiałem, bo byłem naocznym świadkiem tych zdarzeń. Ale pusty też. Tak, bo spotykam się z masą wypowiedzi na ten temat i widzę, czytając w artykułach, w gazetach, jakieś wypowiedzi ludzi, że to są ludzie, którzy nie tego nie przeżywali. Na własnej skórze tych faktów nie odczuli. To jest właśnie fakt. Tak, tak. To jest ciekawe. Opieranie się na cudzej opinii, na tym, co słyszałem. Тут неожиданно прервалось
Ну, пан Збишек мовить о тим, що він був наочним свідком тих всіх видажень, де тих, то, що він оповідає, є цінне. В Росії мовить, хорошого чоловіка мало не буває, доброго чоловіка мало не бенде. Чесні слава, мова, два, ми святі не бігли школе.